Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Десь приблизно 2 тижні залишається до старту осені і до 1 вересня, і до старту навчання в режимі, надіюся, все ж таки офлайн. Насправді, про підготовку у сільській місцевості до цього навчального року, підготовку до навчання в містах маємо нагоду в цілому розпитати в експертки у нашій студії. Це начальниця управління освіти і науки обласної військової адміністрації Людмила Плахотна. Мої вітання вам. Доброго дня. Ви знаєте, пані Людмила, знаю, що вже фактично на такій прикінцевій стадії обстеження усіх об'єктів укриттів на території усієї області, можливо, вже є цифри десь фактично на от сьогоднішній день старту понеділка цього тижня. Це ще не остаточна цифра, звичайно, тому що зараз дуже активно йде підготовка укриттів у закладах освіти, виділяються кошти територіальними громадами, освоюються. Тому ми будемо годувати і до 1 вересня активно, і після 1 вересня ще будуть проводитися роботи. Але сьогодні ми можемо сказати, що 45% закладів, усіх типів закладів, готові до навчання або в змішаній формі, або очне навчання. Тобто це ми говоримо 45% на території всієї області, правда? Так, це із 1145 закладів. Хто точно не сяде за парти офлайн, навіть якби там було укриття чи школа, от яка би відповідала тим вимогам? Про які ми райони, регіони і міста можемо говорити? Ну, говоримо ми сьогодні про 50-кілометрову зону до кордону з Білорусією. Це 5 територіальних громад у нас сьогодні відносно. Ну, кажемо так, до Варшавської траси. Ті територіальні громади, які за тою трасою, відносно, мабуть, вони не сядуть, навіть якщо там є укриття. Вся інша наша територія Волинської області, Володимир-Волинський район в цілому, Луцький район в цілому і та частина Ковальського, Камінь-Каширського району, які в іншій частині області, зможуть розпочати навчання, якщо там є належно облаштовані укриття. Але ви знаєте, от навіть коли була нарада з держсекретарем з Міністерства освіти, все ж таки ставилось питання про онлайн-навчання. Адже, погодьтеся, ось ця 50-кілометрова зона, і на випадок, якщо тут буде загроза, усі будуть в онлайні, щось готується до цього, якийсь, можливо, посилений інтернет? Адже, ну, ми розуміємо собі, що всі мусять пересісти. Сьогодні ми не маємо коштів бюджетних, щоб ми змогли щось додати і ще до того, що ми маємо, адже ми готувалися до дистанційного навчання 2 роки. Коли мали таку нагоду працювати. Зараз ми маємо тільки спонсорську, гуманітарну допомогу. Весь світ допомагає нам облаштувати і заклади освіти в тому числі. От ви знаєте, якраз про спонсорську допомогу, от на продовження. Таке запитання, як пілотний проєкт про безпечні школи спільно з фондом «Східна Європа» не потрапила туди Волинська область, там потрапила Хмельниччина, Одещина, Київщина, якщо не помиляюся, ще одна з областей, Вінниччина, мабуть, що теж туди, 20 закладів. Як це обирали про цю безпечну школу? Чи буде такий проєкт, можливо, десь надалі, щоб будувати укриття на території громад? Я так розумію, що це було цільове саме на тій області розраховано. Мабуть, у нас інші проекти, які мають нам допомогти облаштувати укриття. Сьогодні ми облаштовуємо бюджетним коштом укриття. Виділено вже майже 30 мільйонів. Так, з усіх бюджетів, з різних бюджетів. У тому це числі обласний, територіальний громад, міський, всіх разом. Всі разом, всіх бюджети разом. Рівнів. Так, так. Найбільше виділила Володимир-Волинська територіальна громада, 8 мільйонів на облаштування укриттів. Обласний бюджет виділив для своїх 50 закладів теж майже 10 мільйонів. Ну і всі інші потрошки, але це ще не остаточно. Ще виділяємо, купуємо, і генератори купуємо з розрахунку, що, можливо, прийдеться використовувати. Сьогодні мова йде, звичайно, дуже, дуже багато мови. Проте, якщо не буде більших загроз, то ми все-таки плануємо, що половина закладів будуть змішано працювати. Змішано? Як змішано? Це? От одразу, хто не розуміє? Ну, бачите, по-перше, ми враховуємо думку батьків. Думка батьків розійшлася, 59% батьків висловило сьогодні впевненість, що вони при таких, ну, такому рівні загруз, як сьогодні, вони готові відправити дітей на навчання очно. Всі інші або проти, або ще визначаються. Тому ми розраховуємо, що, ну, половина дітей готові сьогодні навчатися в школі. Це перша думка. Друга, укриття не може сьогодні помістити усіх одночасно. Тому нам і добре не навчати усіх одночасно, або розділяти це на зміни
Навіть школа, яка поміщає в одну зміну, сьогодні може вчитися в дві і в три зміни. Особливо це буде практикуватися у луцьких школах. Ну і відповідно, якщо є багато класів в паралелі, то один із класів може навчатися очно, інший дистанційно, третій змішано. А дивіться, це може бути через день, оця рекомендація для очільників закладів освіти? Немає таких рекомендацій. Чи тиждень на тиждень? Як педагогічний колектив вирішить разом із дітьми і батьками? А от, до речі, ви кажете якраз про думку і за батьками, і за педагогічним колективом. От все ж таки, щоб наші батьки зараз по той бік екрану зрозуміли, тому що в багатьох не запитували, як вони ще хочуть, ну не приходили вайбер-повідомлення від вчителів. Все ж таки, остаточне рішення за свою дитину приймає, от мама каже, категорично в онлайні, нікуди в школу не відпущу. І це буде за нею рішення. Це буде за нею рішення, звичайно. Ніхто насильно дитину відбирати у мами не буде. Навіть якщо цей клас, от уявімо собі, у складі 25 учнів прийде до школи, то, наприклад, ця 26-та дитина буде вдома. Так, вона буде сімейною формою навчання. Є у нас 4 види, 4 форми навчання. І є ще сімейна у тому числі. Тобто мама сама в такому випадку, батьки самі будуть навчати свою дитину, і дитина буде тільки здавати визначені тести, контрольні роботи писати все. Одразу запитаю, чи буде ця дитина брати участь приблизно в такому навчанні, як ми, наприклад, на Google Хмарі, хто знає це навчання, так, на Google додатку, коли заходили, отримували завдання від вчителя, їх виконували було вдома. Ні, це дистанційне навчання. Це інше вже. Це дистанційне навчання. Угу. Тут працюють з учителем все-таки, так. І учитель відповідає за рівень знань в даній ситуації. Тобто він має заробітну плату ще за цю оплату праці. Сімейне навчання, учитель не прикріплені до дитини. Тут відповідальність за якість знань уже несуть тільки батьки. Ого. Але програму сім'я. Вони беруть нової української школи? Так, вони беруть програму, вони отримали, вони бачать вимоги, стандарт, і відповідно до того стандарту вони навчають дитину, в кінці року вона має пройти іспити. Це щось як екстернатом мені подібно. Хто закінчував університет в такому форматі? Тобто, ну, екстернат – це випереджує, випереджуюче навчання, а це може йти паралельно. Як ви думаєте, чи багато буде таких нині охочих? Не думаю, що небагато. Думаєте, що небагато. Ось це опитування, 59% тих батьків Волинської області, які готові віддати своїх дітей саме на ось таку форму дистанційного змішаного навчання. Де взялися ці цифри? Як вони бралися? Ми збирали цю інформацію із територіальних громад. Територіальна громада у своїх закладах освіти, а уже заклад освіти через класних керівників працювали з батьками. Як ви думаєте, чи триватиме ще це опитування вже ближче до 1 вересня? Так, ми ще раз проведемо. З кожною мамою? Так, ми ще раз проведемо останній тиждень, коли ми будемо бачити, адже міняється у нас безпекова ситуація, міняється ситуація, коли батьки бачать, що працює школа на те, щоб була безпечна школа дійсно. Ми проведемо батьківські збори до 1 вересня і ще для того, щоб батьки побачили вимоги, побачили можливості закладу освіти, і тоді будуть ще раз проводити опитування. Я думаю, що батькам обов'язково покажуть ці укриття, в яких будуть діти, правильно? Так. Це буде дозволено, і цього не треба зараз бігти і вимагати, щоб вам відкрили двері. Звичайно. Я думаю, це все буде стаціонарно зроблено. Та оці батьківські збори. Яка ситуація, можливо, в області, отак, що по регіонах? Де найгірша ситуація була? Я не можу вам в цілому сьогодні сказати. Працюють ці служби, проводять огляди. Звичайно, краща ситуація щодо безпеки в містах. В великих закладах, ну, в сільській школі, звичайно, там немає можливостей укриття обладнати. Я знаю, що є вже дві школи, зокрема, от, що стосується Ковальської територіальної громади, що навіть окремі об'єкти навчання вже замовляють, не то, що навіть вже мають проєкт, а вже в намірах навіть будувати укриття на території. Буде така перспектива надалі? Про це нам говорили безпосередньо в ефірі представники ДСНС, що до них вже звертаються за рекомендаціями, тому що школи не мають взагалі укриттів. Але ж пристосовуватися в майбутньому є таке буде. Право, є таке, звичайно. Надалі, коли будуть вже будуватися школи, будемо враховувати обов'язково, це будуть в нормах проєктно-кошторисної документації вже без бомбосховища. Це навіть не просто пристосоване укриття, це будуть бомбосховища, такі, як мають сьогодні школи, які будувалися 50-60 роки. От друга школа, так? Приклад бомбосховища, наприклад, другої школи. П'ята школа наша, п'ята школа. Всі школи, які будувалися в ті роки, вони мають дуже гарні. Потім їх використовували як тири. Десь, можливо, і не зовсім по-господарськи до цього відносилися, то тепер
все це прибрали, привели у вигляд який, і вони стали в нагоді, ці підвальні приміщення. Тому будувати нові школи ми будемо тепер з бомбосховищами. А будувати на території відокремленої, звичайно, мають право, якщо є кошти, сьогодні можна це територіальні робити. Громаді. Але це не скоро робиться, звичайно. Взагалі, ось ви сказали на початку ефіру про те, що цей процес триватиме. І не обов'язково, от, наприклад, якщо зараз не буде підписаний ось цей акт від представників Держпродспоживслужби і ДСНС, там і іншими, хто входить в цю комісію. Тобто я так розумію, що це вже такий, знаєте, безповоротний процес, коли школи будуть готуватися. Як не до зими, то після зими. Правильно я це розумію? Як на це дивляться навчальні заклади? Що говорять директори, кому от точно сказали, що є купа помилок, їх неможливо зараз виправити за один день-два? Нормально, спокійно, в робочому режимі на це дивляться і керівництво, і педагоги. Ми маємо розпочати навчальний рік 1 вересня, а вибрати форму ми можемо в будь-який час її змінити. Тому ми можемо з 1 вересня розпочати. Можемо з 1 жовтня спробувати сісти за парти. Так само і батьки матимуть право змінити свою думку щодо очного і дистанційного навчання в будь-який час. Але все ж таки позиція міністерства, якщо її так простежити, за відкриттям все більшої кількості шкіл, які будуть мати пристосовані укриття або ж бомбосховище, вона залишається незмінною, правильно? Так. Відколи воно простежується, ось така лінія, незважаючи на ситуацію в Україні, що ми будемо вчитися? Хоча ми маємо півроку тільки, як війна. Ви знаєте, триває. Ми дистанційно навчаємось уже 2 роки. І ми ці 2 роки говоримо про те, що давно потрібно повернутися до очного навчання. Тому що і якість знань, відповідно, бажає кращого. І ситуація щодо спілкування учнів. Ми бачимо, як тяжко маленьким нашим учням початкової школи дистанційно опановувати знання. Дошкільна освіта у нас дуже страждає від таких умов. Тому ми постійно говоримо про те, і Міністерство освіти, і Кабінет міністрів, і президент говорить про те, що ми маємо навчатися в звичайних умовах очного навчання. Тобто така тенденція залишатиметься, не дай Боже, до якогось погіршення ситуації. Звичайно. Ви сказали про ковід. Багато хто вже з експертів говорить про те, що, на жаль, нас чекає таке пожвавлення і ковіду, який, виявляється, нікуди не зник, хоча ми про нього забули. Цей момент залишається загрозливим серед поширення, серед якраз таких, знаєте, масових закладів, де є скупчення людей. Що про це, можливо, звичайно, вже говорять? Звичайно, він залишається таким самим загрозливим, як і будь-яка форма грипу. Який може поширюватися і дуже контагіозно передаватися. Так, так. Ми знаємо, зимовий період, пізня осінь, це завжди було. Тому нам треба бути обачними і готовими ще й в період війни до того виклику, який може постати разом із коронавірусом. Пані Людмила, щоб одразу я собі ще ясність внесла ось в ці всі моменти, комісія ще триватиме. Приблизно дообстежуватиме всі заклади десь до 28 числа, плюс-мінус. Так. Коли будуть ось ці вирішальні конференції за педагогічним колективом і з думкою батьків, тобто ось цей процес, коли він відбуватиметься, в рамках яких чисел, щоб орієнтувалися наші батьки? Як завжди, традиційна серпнева конференція, вона проводиться на державному рівні, 18 серпня запланована уже. І це всі педагоги, обласна... так, і управління? Це в дистанційному режимі, але максимально бажаючі можуть взяти участь. Обласна ми плануємо 26 серпня, і одразу з 28-го, з понеділка, почнуть працювати педагогічні колективи над цим. 28-го до 1-го числа мають встигнути усе оглянути. Так. Думка батьків ось тут якраз ні, буде вже не оглянути батьки мають, так, і педагогічні працівники. Разом. А вся та комісія має оглянути до того. До того. На чиєму балансі будуть укриття? Чи зміниться, знаєте, ось вже структура, наскільки я зрозуміла, сама укриття, отримає вже певний, якби, як укриття цивільного захисту населення, правильно? Куди можуть прийти як і школярі, так і люди, які працюють в тому об'єкті освіти. На чиєму балансі? Школи чи управління? Школи. Залишаються без змін. Навіть з цим актом, який вже повністю буде підписаний представниками ДСНС. Ви знаєте, ваша думка, наскільки прискіпливими були ті, хто оглядав ці укриття? Дуже прискіпливі. Бо, знаєте, насправді представники ДСНС питали, чи вони були, знаєте, такими, що краще не підписати, ніж підписати ті вимоги, які ставило міністерство в указі.
Дуже прискіпливі, тому що розуміють відповідальність, яку вони несуть, підписуючи акт готовності закладу до навчання. Але разом з тим, з розумінням відноситься, що сьогодні немає великого фінансового ресурсу, щоб щось змінити. Тому, наскільки це можливо сьогодні використовувати, ну, це в кожному закладі, і кожна команда перевіряючих мала свої прерогативи, свої висновки робила, своє бачення. Зрозуміло, що важко. Важко сьогодні створити так, як це вимагає, як це виписано в інструкціях. Або так, як це робив Ізраїль на протязі 70 років. Так. Відколи вони воюють, вони мали нагоду, знаєте, не за 3 місяці будувати, відновлювати ось цю інфраструктуру укриттів, а от на протязі стількох-стількох років. У них війна досвід стільки, Ізраїлю так. Брали до уваги, як ви думаєте? Ну, досить Ізраїлю ми сьогодні у всьому могли би взяти, але сьогодні ми виходимо з наших реалій. Ось нормативи, от те, що я чула, 10 хвилин від початку повітряної тривоги, аби діти от проміжку, так, 7-10 хвилин. Чи десь є ці хвилини прописані, за скільки часу вони мають зайти в укриття? Бо от поки що відповіді чіткої, згідно наказ міністерства, ніхто не озвучує. А що, можливо, знаєте ви? Немає такого, тому що загроза може бути з різного боку. Якщо загроза піде з моря Чорного, то у нас є більше часу, ніж якби пішла загроза з Білорусі. Розумієте, тут не може бути прописано. Треба якнайшвидше. Дитсадки, які пройшли ось цей момент, які працювали і в Ковальській територіальній громаді, і в Луцькій, вони показали позитивний досвід отакого, знаєте, перебування в цих укриттях. Вони ж апробовували найменше на собі. Як ви дивитесь на цю підготовку? Ну, це ще залежить, який це період року, яка це пора року. Чи це треба одягнути дитину ще для того, щоб її перевести в укриття? Чи це влітку, коли вони можуть перейти дуже швидко? Працювали нормально, ну, слава Богу, у нас не було таких великих загроз, не було дуже багато тривог і дуже тривалих садочки. Ті чергові садочки, які працювали, показали позитивно. А як ви думаєте, тому що ставлять уже під сумнів роботу гардеробів як таких, тому що ми собі не можемо поки що уявити, як діти будуть іти в гардероб, от хто знає, в школи свої, ще до ковіду батьки приходили, поки діти роздягнуться в гардеробі, відшукають свої речі. Звичайно, не будуть речі. Вони працювати. Ваша думка? Не будуть працювати гардероби, будуть речі так, щоб легко взяти, тобто біля учня. Як і взуття, я так розумію, правильно? Так, і перевзуватися, мабуть, не будуть уже. Мабуть, і не будуть, бо я так собі, знаєте, хто має дитину, вже думає собі наперед, а як воно буде? Призові рюкзаки, вони потрібні чи ні? Є якась, знаєте, така рекомендація, там десь маленькою зірочкою в кінці документів, щоб діти мали з собою якісь кризові рюкзаки, як ви думаєте? Звичайно, вони мають мати з собою, особливо дошкілля, якийсь, я не кажу бутерброди там брати з собою, але печиво, мабуть, треба і водичку мають мати з собою вихованці для того, щоб заховатися. І, знаєте, наші учні, вихованці наші деколи питають уже, коли вже буде та тривога, бо я хочу те печиво з'їсти. Спокійно, правда? Я впевнена, що наші учні навіть будуть чекати. Можливо, тут сказати недобре тривог, адже можна буде уникнути продовження лабораторної або контрольної роботи. Вона в укритті 100% продовжуватись не буде. Але потім знову почнеться робота. До речі, є якась рекомендація для вчителів і педагогів, що робити, коли якийсь дуже такий важливий навчальний процес буде зірваний? Нічого, все зупиняється, безпека понад усе, а після того повертаються вже до продовження або спочатку починають. Так, як це було наше зовнішнє оцінювання, ну, наші тести, мультитести. Якщо невеликий проміжок часу, поверталися до виконання. Якщо була тривала перерва, значить, відміняли все і на продовжували на наступний день. Ну, вже закінчили основну сесію. Я ще трішки до 1 вересня повернуся. Будуть якісь уроки загальнонаціональні безпеки впроваджені в кожному навчальному закладі? Так, ми вже прийняли рішення наша комісія військової адміністрації, щоб кожного дня був урок безпеки. Від 1 по 11 клас, так? Це нагадування про небезпечні предмети, поведінку під час повітряних тривог. Чи щоб довести щось? Це до автоматизму знання дітей, як діяти в таких ситуаціях, ми на початку, особливо перше півріччя, ми маємо над цим працювати систематично кожного дня.
Як ви думаєте, оповіщення повітряної тривоги – це дзвінок, чи це якась додаткова буде опція в школі, яка там, не знаю, гудітиме? Чи це є все ж таки за функцією вчителя, який отримує повідомлення на телефон? Як можливо, ви мабуть, думаєте? Мабуть, це добре, коли є, буде гудіти оповіщення, адже у нас є і пожежне оповіщення, але не кожна школа сьогодні має таке обладнання. Тому... Значить, дзвінок, стандартний метод. Буде дзвінок. Ви знаєте, є ще один бік медалі. Як до цього готуються вчителі? Адже тут навантаження, уявімо собі, на одного вчителя, так, от вся кількість дітей, дай Бог, щоб вони там сиділи, це багато. Плюс на чергових вчителів, які будуть на коридорах. Мало того, ще мають перевірити туалети і санвузли, де там можуть заховатися діти. Як вони на це відгукуються? Наскільки вони готові? Наскільки вони в повному складі? Я думаю, наші вчителі вже стільки експериментів пережили, стільки нового, що вони і тут зорієнтуються і будуть діяти по обставинах, які є. Але всіх дітей не буде в школі, тому не буде такої великої кількості і в класі учнів. Думаю, справимось. Чи всі повернулися вже на робочі місця? Тому що був період, коли багато з них було за кордону. От загальна така десь тенденція по Україні, там ось плюс-мінус там 20% так, людей з освітянської сфери не повернулися. Так, вони перебувають поза межами. Як нас на Волині? Це в цілому по Україні, там, де і не можуть повернутися, бо немає куди повернутися. У нас небагато. У нас одиниці педагогічних працівників залишилися за кордоном. Це ті, хто вже і розрахувався. Знайшли собі іншу роботу, виїхали туди з сім'єю і не повертаються назад. Але це одиниці. До нас приїхали багато педагогів тимчасово переселених і теж шукають тут постійно роботи. Ми маємо сьогодні досить таку великий список таких бажаючих працювати на Волині переселених педагогів. Тому у нас немає проблем з кадрами. Щоб навіть надлишок і тих, хто б міг би стати на місце робоче, але поки немає такої вакансії, так розумію, навіть лишньої, так? А от щодо внутрішньопереміщених дітей, чи багато їх піде до наших навчальних закладів? Закінчили навчальний рік, у нас 2200 учнів переселених. Це минулий навчальний рік, дистанційно, коли навчалися. Зараз ми маємо 1350 заяв дітей, які підуть у наші школи. Ну, але це, звичайно, не остаточна цифра. Останню ми скажемо 5 вересня, коли буде статистика зібрана державна. Дивіться, ще трішки можу запитати. За підручники нової української школи, ми чули, що була проблема із видавництвами окремими. Вони зосереджені здебільшого в Харкові. Там неподалік були і паперові фабрики. Але, на жаль, проблема з цим, от особливо, хто знає, там і видавництво «Ранок», яке друкувало дуже багато підручників, мало з цим проблеми. Ми про це всі студії говорили. Чи є підручники? Бо я чула, що нова українська школа передрукувала на 5-9 клас, і там були проблеми з окремими підручниками. Чи вам щось про це відомо? На 5 клас друкуються підручники зараз масово. І привозиться з п'ятим класом. Там зміни, так, є якраз? Так. А дев'ятий клас, мабуть, буде електронний. В переважній більшості підручники не встигнуть видрукувати, і на початок року буде електронними підручниками користуватися. Це усі для дев'ятого, чи тільки окремі предмети? Окремі. Історія, мабуть, що там якщо я не помиляюся, і ще один з якихось предметів. Щодо змін в програмі, це теж питання дуже важливе. Там хто, які вибрав підручники, автори? Пані Людмило, щодо змін в програмі, от все ж таки деякі предмети, я, якщо не помиляюся, їх є 4, зарубіжна література, українська література, історія України, і ще один я нічого предметів. Конкретно зараз не можу сказати, тому що це вирішується Міністерством освіти сьогодні, і остаточного варіанту ще програм немає, тому я не можу сьогодні аналізувати це. Але зміни все ж таки будуть, буде, звичайно буде. На сам кінець, щоб підсумувати і підбити підсумки, от, власне, що чекати нашим батькам? Ось, як би ви їм сказали, знаєте, тому що от ми запитували міського голову, так, от, що сказати батькам, які сьогодні мають вирішити, як їм краще, що їм краще вибрати для своєї родини, де там двоє, троє, четверо дітей, можливо, там одна дитина, яка йде до першого класу. Що їм все ж таки порадити? Тому що ви дивитеся з боку, з точки зору безпеки, правильно? Тобто, як зробити так, щоб безпечним був максимально процес навчання дитини в офлайн. Але ось все ж таки до батьків. Тому що, ви знаєте, ну насправді обрати сімейний тип навчання і потягнути, і взяти на себе відповідальність, ну це просто надскладно. Ще там сісти робити уроки, коли вчителька поскидала якісь роз'яснення з Ютуба, і ти зробив з дитиною там ті завдання, так як ми це робили зараз, в період там з 24 лютого. Це ще один момент. А як ви на це все дивитеся в цілому? В першу чергу я хочу сказати батькам, довіряйте своїх дітей педагогам. Педагоги несуть відповідальність, педагоги дуже люблять дітей і чекають дітей. І ми, звичайно, організуємо весь процес так, щоб школа була безпечною. Адже якщо ви вдома,
я вже так звернення таке до батьків. Якщо ви вдома, якщо ви маєте час займатися дитиною, навчати, ви можете вибрати сімейну форму навчання, дистанційну форму навчання. Але якщо дитина залишається вдома сама, на якомусь там поверхі в багатоповерховому будинку, і, ну, я, у мене великі сумніви, що вона правильно буде діяти в надзвичайних ситуаціях, надзвичайній, коли буде тривога, коли буде загроза, можливо, якась хімічна, інша загроза, не дай Бог, звичайно. Тут вона буде організована, вона буде з когось брати приклад, вона буде чути педагога. Тому навіть якщо ви категорично проти очного навчання, я би радила з 1 вересня його почати, щоб учень побачив, як діяти в таких ситуаціях, а пізніше він уже зможе і сам зорієнтуватися. Такі. А можливо, і батьки передумають. Так, тому що учні, по-перше, побачать цю таємну кімнату, як про неї багато хто говорить, куди вони зможуть прийти і відвідати. Дехто говорить, що це таке, знаєте, казкове підземелля, так говорять у дитсадках. Але, до речі, все залежатиме якраз вже кінцевий результат від голови обласної військової адміністрації. Це, мабуть, варто не забути. Це дозвіл, це вже дозвіл. Але залежить від батьків. Батьки виявили бажання, педагогічний колектив створив умови, укриття, відповідно вибрав, затвердив форму навчання уже на рівні закладу, і тоді треба дозвіл, просити дозвіл військової адміністрації. Там і тільки буде. Тоді так можна приступити, як то кажуть, до офлайн-навчання. Так. Ви знаєте, ми обов'язково розкажемо вам, що в нас буде 1, 2, 3 вересня. Поки що вам дякую за цю оперативну інформацію в студії 12 каналу. І, ви знаєте, мужності вчителям витримати ось це таке непросте випробування після ковіду. Ми думали, що воно було найважчим, але виявляється, ще є складніший процес. Так, так. Погодьтеся. Нагадаю, що в ефірі 12 каналу впродовж цих півгодини спілкувалися з очільницею управління освіти та науки обласної військової адміністрації Людмилою Плахотною. Знайдіть цей ефір обов'язково на нашому ютуб-каналі під назвою «12 канал, аби знати більше». Ну і зрештою, ви самі чули на завершенні, треба добре подумати на своїй такій не педагогічній, а родинній раді, що робити і як віддати свою дитину в найбезпечніші умови, щоб вона вчилася і здобула освіту, ну і зрештою працювала і жила в нашій рідній Україні. Не перемикайте і бережіть себе.